Вже протягом кількох місяців українців вбиває підроблена горілка. У Кременчуці ситуація з неякісними алкогольними напоями поки що не критична, але розслаблятися не варто. Як же під час застілля не випити свою останню чарку, розкажуть наші журналісти. З початку осені в Україні внаслідок вживання сурогатних алкогольних напоїв померло майже 70 чоловік. У Кременчуці любителі гіркої поки що не зазнали втрат, але ситуація все одно небезпечна. Боротьба з неякісним алкоголем триває постійно, і міська влада спільно з правоохоронними органами проводять рейди по місцевим так званим генделикам. За останній тиждень ми виявили одну таку точку на Ревівці, а також одну точку в нагірній частині міста, саме яка працювала без будь-яких на те документів та без дозволів на реалізацію алкогольних напоїв. Правоохоронці закликають кременчужан, якщо у вас є підозри щодо сумнівного алкоголю в магазинах чи закладах громадського харчування, одразу телефонуйте в поліцію за номером 102. Звертаємося до кременчужан. Якщо ви вважаєте, що дійсно якийсь заклад торгує сумнівним алкоголем, повідомте цю інформацію на 102. Відразу на місце події вийде управління патрульної поліції міста Кременчука. За необхідності на місце події також прийдуть слідчі наші та також встановлять наявність документів, наявність ліцензії на торгівлю алкоголем. Найбільша небезпека полягає в тому, що неліцензований алкоголь може містити замість етилового спирту метиловий, який призводить до погіршення здоров'я та смерті. І на перший погляд та запах відрізнити їх неможливо. Але є можливість перевірити якість горілки в домашніх умовах. Якщо ви вже приобрели такий алкоголь, його можна перевірити. Взяти в ложечку немножко цього спирту і поджечь. Якщо буде зелений цвіт огонька, то це метиловий спирт. Якщо він буде синенький, то це етиловий. Хіміки стверджують, що колір під час горіння може бути й іншим. Це залежить від різноманітних домішок. Але що ж робити, якщо ви вже випили неякісного алкоголю і відчуваєте себе погано? Необхідно промити желудок. І якщо є вдома фолієва кислота, то випити фолієвої кислоти. Коли промили желудок, сразу дзвоніть в скору допомогу. Вам приїдуть і окажуть допомогу, і направлять в стаціонарне відділення. Але для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я, найкращим буде взагалі не зловживати алкогольними напоями. Адже в здоровому тілі – здоровий дух.